Доброго ранку, вітаємо вас знову в нашій ранковій студії. Сьогодні четвер, майже завершення робочого тижня, і мені здається, що саме час згадати якісь круті музичні композиції, послухати, потанцювати. Ви знаєте, ми часто знаємо про класних людей, про цікаві якісь музичні твори, але ми не знаємо, що відбувається там, за межами ось цієї візуальної прекрасної картинки, і хто саме цим займається. Ось як я дуже інтригуюче підвела, до нашої студії сьогодні завітав Ігор Субачев, продюсер такого вже відомого, нового свіжого гурту «На коліна». І ми поговоримо про це дуже цікаво. Да, доброго утра. Так, доброго ранку. Слухай, розкажи, будь ласка, «На коліна». Інтригуюча назва. Да, согласен. Як вона виникла? Знаете, я хотел бы вас спросить, вот у вас какие ощущения, когда вы это название произносите, что вы чувствуете? Вот. Так, ну тут цікаве таке питання. Я маю відповідь, можете, будь ласка, я маю відповідь. У мене одразу, типу, асоціація, що це, знаєте, як рок-музиканти роблять, що вони падають на коліна, так, типу, з гітарою. Чомусь у мене одразу це відчуття, не знаю. У мене інше, у мене, знаєш, коли перед тобою стоїть, це суто чоловіча така, коли стоїть красива дівчина, і ти просто на коліна, бо, боже, як... Це взагалі законно так буде? Да, ну вот это близко, вот это близкое вот. Состояние. И на самом деле по поводу энергии на колени, рок, да, оно тоже присутствует. Но мы вот, говорим о женской энергии, мы говорим об игре. Uh-huh. И, конечно же, мы говорим о том, чтобы ну, было бы круто, да, когда мужчина становится на колени. Uh-huh. Ну, у кожній дівчині хочеться, щоб її хлопець стояв на колінах. Да, да, конечно. Ну, даже здесь, наверное, даже не вопрос, чтобы там... Мужчина став на коленях. Ну, в яких случаях? Ну, в доброму сенсі. Доброму сенсі. Маю на увазі. Да, так. Щоб він просто втратив свою клепку і глузд від нашої краси. От все, я все вирішила. Да, так і є. Да. Дивіться, а взагалі цікаво, могли б трішечки розповісти, що це за гурт? Тому що ми знаємо, що він ще такий, знаєте, новоспечений, свіженький, гарячий пиріжок. Да. Хто це? Хто це? Так. Окей. Група «На коліна» состоїть із трьох солісток. Це три дівчинки. Вони, ну, помимо того, що невероятно красиві, харизматичні, они очень круто танцуют. То есть изначально они были танцовщицами. Вау. Да, и они собрались в совместный коллектив. И если вы посмотрите их выступления, то ну, то, что они делают на сцене, ну, мне кажется, на сегодняшний день мало кто делает. Но это очень круто. Ну, я... То есть это танец, это хореография, но это... Я дивилася, поки готувалася до ефіру, я вже встигла подивитися на цих дівчат, що я можу сказати. А з такими подружками я б не захотіла піти на пляж, тому що вони приковували всю свою увагу на себе. Це 100%. Але в цьому ваш плюс. Це дуже яскраво, це дуже круто. Мені здається, якщо ми зараз можемо показати те, що це відбувається, не тільки те, щоб я це побачила, а й наші глядачі змогли це побачити. Але ми зробимо інтрижку, декілька хвилин. Я можу тільки доповнити, щоб ти не пішла з ними на пляж, а мені, напевно, було б соромно з ними познайомитися, я не знаю чого. Ну, ефектні. Давай так. 100%, да. М'яко кажучи. Это есть такой момент, но на самом деле не очень открытые, свободные, добрые. Если бы вы с ними пообщались, к сожалению, их нет сегодня, но вы бы почувствовали это. Дивіться, ви самі про це заговорили наступного разу. Наприклад, ми влаштуємо музичну п'ятницю. Дівчата завітають до студії. Да, це буде круто. Угу. Так, прекрасно. А я буду тут сидіти як кіт і муркотіти. Ні. Ти будеш на колінах. Ти будеш просто від їхньої краси на колінах. Я можу рядом стати. О, працюємо командою. Дивіться, мені цікаво, якою мовою виконуються їхні музичні композиції? На сьогоднішній день ми записали 5, по-моєму, треків на російській, на російському язикі і на русском язикі. І зараз от у нас должен вийти новий трек української мови. Вау. Да, да, він буде дуже крутий, мені кажется, это... Дивіться, 5 і плюс 1 – це за який період часу? Просто щоб для себе розуміти, як швидко відбувається цей процес створення. У нас ще один трек в проєкті, то есть це півгода. Вау, за півроку 5 композицій. Да, динаміка дуже класна, да. Ну ще й плюс хореографія. Я просто раніше займалася хореографією, розумію, як це складно. Тобто, ну, вибачте, ви зараз самі все побачите, тому що та хореографія, яка відбувається в одному кліпі, це репетиції не одного місяця. Все ж, наверно, і ну, хореографію вони ставлять самі, втроєм. І, наверно, поэтому їм проще і швидше, но это класно, сложно і дійсно цікаво смотрети. Так, ну, не можемо не спитати, дивись, все-таки треба продовжити тему красивих дівчат, неймовірно красивих, так? А, чи був кастинг?
на місце у групі? Чи дівчата вже самі скооперувалися? Все произошло, и... на самом деле, очень гармонично, быстро. Uh-huh. То есть не было, нет никакого кастинга. Я фактически не принимал в этом участие. Uh-huh. То есть они втроем как-то гармонично все это произошло. Они вместе друг друга давно знают, они вместе танцуют. Uh-huh. И как хореографы они вместе работают, и как танцоры, танцовщицы. Поэтому... Uh-huh. А, слухай, от є така думка в шоу-бізнесі, що ось є колектив, є такий продюсер, який нічого не дозволяє. Ні. У вас це по-інакшому, так? Ні, у нас абсолютно така лінійна група, то есть у нас нету ніякої ієрархії, то есть всі ребята участвують не тільки... Они не только поют, мы не только говорим, здесь твоя роль, здесь твоя роль. То есть каждый сам выбирает свой имидж, как он себя чувствует, как он себя будет вести на сцене. То есть абсолютно. То есть у вас очень... такой идеальный творчий тандем. Ну, наверное, я не знаю по поводу идеи. Конечно, мы притираемся, конечно, каждый находится в своей новой роли, но, наверное, идеального ничего не существует. Ну, то есть как бы... Так, процес йде, як би він не стоїть на місці. Я маю також запитання. Я так. На першій партії тут маю змогу поставити ці запитання. Дивіться, ще дуже часто люди, які не зіштовхуються з роботою з продюсером, вони думають, що продюсер він просто бере гроші або домовляється, у кого яка зарплата, і там кудись де заплатити за якийсь проект. Що у ваші обов'язки входить? Просто щоб ми вже розглянули також сферу продюсерства. Вот, на самом деле, само слово «продюсер» мне самому сейчас не совсем комфортно даже его на себя применять, но как бы вот что происходит у нас в коллективе, это абсолютный креатив. То есть я участвую во всех абсолютно процессах, там, и в создании клипа, и написании трека. Ну, не я пишу трек, я просто участвую в самом процессе. Хореография, конечно, полностью на девчонки взяли на себя, но вот мне интересен сам креатив, мне интересен процесс творчества. То есть... менеджмент, все остальное тоже присутствует, но вот мне больше по творчеству, по креативности, вот в ту сторону. Ага, тобто в вашій команді є виконавці, є ви, які відповідаєте за креатив, за фінанси, а ще хто в вашій команді? Можем... Вот у нас Ігор, он за кадром. Доброго ранку. Душа нашей команды. Есть у нас Алексей, который тоже за кадром, здесь его нет. Благодаря ему там набираются те же просмотры в Ютубе. Вот, есть у нас еще... Сложилось так, что у нас, например, один оператор, который постоянно с нами работает, Влад Щербаченко, да. Мы вообще работаем с молодыми ребятами. Вот вчера вышло лирик-видео у нас. Его делал Максим Буриченко, молодой парень, который... Для него это первое видео. Это было абсолютно его там, творческое ощущение. Мы не мешали, он его сделал, и, по-моему, очень круто получилось. Слухай, ну, да. Не можемо обійти увагою. От класно, коли у колективі, так, у коли там без ролей там ти виконавець, ти продюсер, тотальне взаємопорозуміння і є ось ця мить творчості. Але український шоу-бізнес, є така думка, що це досить такий закритий простір, куди важко увійти. От скажи, наскільки зараз важко увійти в український шоу-бізнес? О, слушайте, благодаря тому, що дівчинки вже давно інтегровані в шоу-бізнес, у них це виходить, мені кажется, швидше, ніж у другого колективу. То есть мы двигаемся. Конечно, бывают моменты, когда мы там моменты уныния, там так. Ну, это творчество, это нормально. Да. Сложно, интересно, да. Так, класно, що ти згадав ось так. Саме про цей момент, тому що цей момент зламав багатьох. Як ви боретесь з цим моментом? Только общение, только діалог. То есть мы все время друг друга поддерживаем, потому что бывают моменты критические, когда ты думаешь, ну, блин, это никому не интересно, что мы делаем, а потом такие, ну, давай дальше. И дальше, когда создаешь и видишь какой-то фидбэк, конечно, у тебя есть настроение, поднимается дух, ощущение того, что да, мы сделаем. Есть одне питання. Дивись, у нашому шоу-бізнесі прийнято... Є один колектив, потім з'являється схожий колектив. Так. Я зараз ще раз, коли переглянув кліп, от у мене з'явилася асоціація з Віагрою. Ти не боїшся, що вас будуть порівнювати? Да ні, чого боятися. На самом деле, ми абсолютно другі. Так случайно произошло і по поводу цвіту волос, но это 100% не был наш референс. Мы двигаемся... Во-первых, у нас стилистика другая, мы хотим больше хип-хоп. Это наш первый трек был. Мы еще думали над стилем, мы еще на нем думаем, мы двигаемся, но мы ближе к хип-хопу идем. Так. А Viagra...
Ну, наверное, такое абстрактное. Поп. Да, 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 да. Но мы тоже, наверное, поп. Поп – это круто, на самом деле. Якщо чесно, мені така виникла теж відповідність, я боюсь, як би то сказати, щоб не образити, але просто мені здається, це круто. Що це щось схоже на корейський поп. У них дуже сильні танці, і при цьому вони співають. І тут хореографія, ну, вона просто невимовного масштабу, і при цьому вона качає. Ну, я сиділа, мене качало. Мене теж. Ну, реально качало. Ти такого качало, навіть я б сказала. Ну, якщо бути відвертим, то так. Класно. Дякую большое. Да. А які у вас плани? Що далі? От ви зараз випускаєте 5 пісень, потім зараз в розробці ще одна. Потім, чи плануєте якийсь великий концерт, чи, можливо, будете залучати якийсь колектив створити? Тому що в одному з кліпів у дівчат було дуже багато, там, на підтанцьовці. Ще дівчат. Що? Да-да-да. По поводу потанцовки такої масштабної, да, це класно. От недавно у нас був концерт на... Женский квартал. Вау! Да-да-да. Ну, концерт мы участвовали. И да, мы были так... Масштабное выступление. У нас было очень много девушек, танцовщиц. Это было очень круто. Планы двигаться? Ну, пока очень сложно говорить. Мы очень молодые. По поводу концерта, да, сделаем однозначно. У нас уже был концерт в клубе в Киеве. Еще планируем. Планируем тур небольшой по клубам тоже. И по площадкам другим. Ну, то есть, да, да, двигаемся. Так, ну, так. Не можемо не згадати дуже важливий момент. У кожної творчої особистості, у кожного гурту є своя аудиторія. Так. І творча людина, творча особистість спілкується з цією аудиторією і щось доносить. Дівчата на коліна. Так. Що доносять до своєї, що ви хочете сказати своїй аудиторії? Ну, от смотри, ми об этом часто говоримо. І ізначально сам концепт групи говорив о том, що о женской силе, о женской энергии, о женской энергетике. Да, это небольшая игра, да, это может быть немного такая доминантность, но мы говорим о том, что женщина сильная, и что она сама. Вот у нас первый трек называется «Сама». И там такие слова, да, они как бы фан, весело, они об этом пишут, что я сама купила то-то и то-то. Ну, то есть я сама решаю, я сама... Вот они, на самом деле, это настолько гармонично у них происходит, что каждая из них, она действительно сама. Да, то есть она сама решает, да, я в этом коллективе, она сама решает, я в этом, например, на сцене не буду танцевать, там, я сама хочу там это петь. Нет. Ну, то есть они вот настолько сильные, и группа женской силы. Ну, я могу сказать вам, что я вже фанатка цього гурту, тому що мені подобається напрям того сильно незалежно, але при цьому я хочу заволодіти його увагою. Це така дівоча хитрість і весь час коливання, наче хочу бути і незалежно, в тому і саме час, будь ласка, зверніть на мене увагу. Ну, ми всі хочемо внимання на... Ну, це нормально, класно. Хотіти уваги. Звісно, це прикольно. Особливо для нас. Ну, ну знаєш, якби зараз, серйозно, якби зараз сиділи дівчата у нас у студії разом з Ігорем, то... Я б вже була десь за лаштунками. Ну, вибачай, але треба було б подвинутись. Так, я жартую, насправді. Є одне питання, але воно максимально компрометуюче. Окей. От ти зараз зрозумієш, чому саме. Три виконавиці, три дівчини. Так. Чоловік, один продюсер. От як ти з ними знаходиш спільну мову? Бо це ж дівчата, у них сьогодні нормальний настрій, завтра ненормальний. От Ігор нам дуже сильно допомагає в цьому питанні. Так. Ігор чувствує їх, Ігор відчуває, розуміє, іноді на них зліться, іноді, може бути, вони на нього зляться, мабуть, чаще Ігор. Але вони знаходяться в компромісі. Я в цьому стараюся не участвувати. Просто є зараз один важливий момент. Якщо раптом у тебе буде поганий настрій, або у мене, ми не зможемо знайти спільну мову, то треба дівчат кликати і Ігорю. Ігор. Телефонувати Ігорю. Ігор, залиште, будь ласка, свій контактний номер, ми обов'язково зв'яжемося. Ігор, є проблема, треба рішити. Клас. Слухай, ну, класно. Мені здається, що на цій позитивній ноті ми можемо сказати дякую нашим глядачам, що переглянули це відео. Дякуємо вам за творчість. А, звісно, бажаємо вам тільки злетів, тільки розвитку. І чекаємо вас наступного разу в нашій студії. Спасибо вам огромное, спасибо за атмосферу, за класну енергетику. Спасибо вам огромное. Було круто. Так, у нас свій Ігор тут. Так, друзі, дуже дякуємо. Дякую, що ти з нами. Спасибо большое. Спасибо вам. Класно. Все. Дякую вам. Так. Ну що? Ну, давайте так. На коліна. І це нормально, це класно. Дуже круто. Ну
Ну що ж, тепер ви точно знаєте, як підтримати своє тіло у спортивній формі, яку музику вам краще обирати для своєї вечірньої прогулянки або ж просто відпочинку. А для того, щоб завжди бути з нами, підпишіться на наш YouTube-канал «Правда тут». Не забувайте написати класний коментар, поставити палець догори і увімкнути дзвіночок. We'll be right back.